Мене звати Печук Олександра. Я дуже весела, активна, мрійлива. Займаюся танцями, вчусь на відмінно. Маю міцну і щасливу родину. Мамі своїй я завжди намагаюся допомагати, я їй дуже стараюсь. Щось готувати, а щось вже вмію. Стати супермоделлю України – ось моя мрія. Мені 12 років, але я ще дитина. Грати і навчатися зараз повинна. Тож, друзів надійних я маю багато. Та кращі з них – це мама і тато. Шановне журі, я вас всіх поважаю. Та успіху всім конкурсанткам бажаю. І знову на сцені